Російський розвідувально-ударний вертоліт К-52 «Алігатор» збив боєць на псевдо-маяк, командир мобільного підрозділу протитанкістів 36-ї окремої бригади морської піхоти. У ворожий гелікоптер український захисник влучив з джавеліна на Бердянському напрямку, розповів Суспільному речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. «Алігатор» йшов на максимально низькій висоті, ховаючись від систем нашої ППО. Офіцер розрахунку, помітивши цілі, навівся з підручного американського ПТРК «Джавелін» і зробив результативний пуск. Раніше цей молодий офіцер відрекомендувався як майстерний стрілець на Авдіївському напрямку і має у своєму доробку знищених 5 одиниць броньованої важкої техніки.